Впродовж 20 років пані Ірина регулярно приймає сонячні ванни. Жінка каже, засмагає переважно біля озера Басівкут. Розповідає, сонячні промені для неї перш за все – це гормон щастя. У мене вже імунітет вироблений. Ну, кремами я користуюся тільки в перші дні засмаги. Отак прикриваюсь, бо я в цьому році тільки третій раз. І то через те, що в мене відпустка почалась. Люди кажуть, з настанням літа всім хочеться якнайшвидше забути про роботу та насолоджуватись відпочинком. І як один з варіантів – просто лежати на пляжі. В свою чергу лікарі радять засмагати поступово і не перебувати на сонці більше 4 годин на день з перервами. Ультрафіолет інтенсивний, він пошкоджує колагенові волокна в шкірі. Шкіра суха, зморшкувата, зморшки глибшають. Має непривабливий вигляд. Тобто навіть естетично нам бажано не перебувати на сонці, скільки б ми, здається, не хотіли б тої засмаги. Втім, не всі рівняни, які полюбляють засмагати, надають перевагу сонцезахисним кремам. Сама по собі загорівша. Тому мені стоїть пару разів пройтись, навіть тому я моментально починаю загорати. Я, коли в мене є можливість, засмагаюся там, з 9 до 11. По-всякому буває. У мене така чутлива кожа, то згорає зразу, то я по чуть-чуть. Лікарі ж радять регулярно перевіряти стан шкіри. Якщо ви помітили червоні плями або висипи, тоді терміново ховайтеся від сонця та зверніться до медиків. Інеса Поставська, Анастасія Кучеренко та Владислав Кругляк. Новини Рівного.